Ось день відключили світло. Відключили світло. Відключили світло, і а деякі не то, що, мабуть, на 4 години, щоб економили. Ну я не розумію у цих для реклами там ось квіти там чи інші. В день, щоб, як кажуть, клієнтів цих приманити чи щоб йшли, включають оці лампочки. Там вони світодіодні, економні. Ну навіщо зараз включати ці лампочки? Як ото храбаків рибу, коли ловлять, то вішають на крючок, на гачок, так і у ці лампи. Можна ж обійтися без цього. Генератор. Ось зараз один будинок, ось таке світлення. Все світиться, ніхто не економить нічого. Хоч звертається, ось все, оцей будинок. Весь в ліхтарях. Можна ж було хоча б оці повиключати світло, щоб економити. Ні. Ось таке освітлення. О, 10 поверхів, отак все світиться. Ось так.